З 1 квітня в Україні запрацювала нова програма медичних гарантій. Відтепер держава гарантує ще більше послуг, зокрема безкоштовних. Зміни торкнулися ведення вагітності та пологів. Національна служба здоров'я збільшила витрати на породіллю до 10 тисяч гривень. Попри це, охочих народжувати у приватних пологових не меншає. Утім, скільки ж майбутнім батькам обійдеться народження дитини, а яку допомогу пропонує держава, розкажемо у сюжеті. Кожна майбутня матуся стикається з важким вибором, якого лікаря обрати, де краще народжувати, йти за комфортом чи безпекою. Ірина вже зробила свій вибір, вже за 2 тижні дівчина стане мамою. Розповідає, вже навіть спакувала сумки до пологового. 3 сумки. Сумка, 2 сумки для мами і 1 сумка для малюка, здається. І туди входить і все, і від шампуня до рушника, до тапочок, і так само до дитячого одягу. Дівчина розповідає, вирішила народжувати в державному пологовому Вінниці, адже йде за своїм лікарем, якому довіряє найбільше. Каже, тут зробила ставку на користь свого здоров'я та майбутньої дитини. Головне, щоб ти знала, до якого лікаря ти йдеш, щоб тобі було комфортно народжувати з тим лікарем, і щоб ти була впевнена в тому, що ти народиш і все буде добре. Я можу вибирати, або це буде спільна якась палата з іншими матусями, або я буду сама в палаті. А в пологовому залі я буду народжувати сама, тільки з лікарями. Нині в Україні пологи в державних закладах є абсолютно безкоштовними. Кошти на породіллі виділяє держава. До цього це було трохи більше 8 тисяч гривень. Однак з 1 квітня лікарі почали отримувати на 2 тисячі гривень більше. Народити безкоштовно можна лише у лікарнях, які підписали договір із Національною службою здоров'я. Нині в Україні є 592 таких заклади, 4 з них приватні. Нині в безоплатний пакет допомоги входить моніторинг стану вагітної та дитини, медична допомога при пологах, допомога при ускладнених пологах та кесаревому розтині, епідуральна анестезія, стабілізація стану дитини після народження, вакцинація немовляти, лікарські засоби з нацпереліку та харчування під час перебування у стаціонарі. НСЗУ повністю за вагітну жінку і за роділлю і породіллю сплачує лікувальному закладу. Всі пологові стаціонари, які є в Україні, вони сьогодні всі в рівних умовах, да? Тому що оплата за пологи, будуть це пологи нормальні, чи будуть це пологи шляхом операції кесарського розтину, в межах 10 тисяч гривень. Втім, за певні додаткові послуги батьки вже змушені платити із власної кишені. За що може вагітна жінка або роділля-породілля заплатити в пологовому стаціонарі? Це за палату покращеного перебування, да? Це за комфорт, який там може бути, ну, це окрема палата, санвузлом, з кондиціонуванням, там є певні вимоги до таких палат покращеного перебування або покращене харчування. Вінничанка Катерина трохи більше місяця тому стала мамою вдруге. Розповідає, першу свою дитину народжувала в державній лікарні, однак стикнулася з непрофесійністю лікарів. Вдруге зробила вибір на користь приватної лікарні. Лікарні, каже, не жалкує ні грама, адже пологи пройшли добре. Була помилка низки лікарів, а через те ми досі, в принципі, розгрібаємо з першою дитиною проблеми, які в нас виникли під час вагітності і під час пологів. Ми думали, чи потрібно, тому що це гроші, можливо, піти в державний пологовий. Я вважаю, що воно повністю, оця сума, вона обґрунтована. Тобто ти приходиш туди, і все, тебе і годують, і поять, і холять, і ляліють. Пологи в приватних закладах Вінниці вартують від 40 і майже до 100 тисяч гривень. У державних пологи обійдуться безкоштовно, платити доведеться тільки за додаткові послуги, які здебільшого залежать від комфорту. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».